Після Брекзиту Велика Британія планує видавати дозволи на проживання в країні громадянам ЄС. Щоправда, лише тим, хто живе у Сполученому Королівстві не менше 5 років. Таку пропозицію під час саміту ЄС внесла прем'єр Британії Тереза Мей. Дозвіл дасть право на освіту, медицину та соціальні пільги навіть після виходу країни з Євросоюзу. Та пропозиція прем'єрки діятиме лише в тому разі, якщо британці в ЄС отримують такі самі права.